Об'єднались по-новому. Днями уряд виніс зміни до перспективного плану кількох прикарпатських громад. Що саме переінакшили та яка доля приміських сіл? Чи приєднались вони до Франківської ОТГ? Дізнаємося далі. Нові правила децентралізації змінили порядки та погодили старі зміни. З 2020 року у справах добровільного об'єднання більше не братиме участь Івано-Франківська обласна рада. А зміни до перспективних планів, які раніше підтримав депутатський корпус, тепер одобрив і уряд. Попередній порядок передбачав, що розроблялося міжвідомчою робочою групою, але вносилось на розгляд обласної ради. Обласна рада затверджувала, відповідно, вже погоджувала і відповідно направляла на затвердження кабінету міністрів України. Зміни, які внесені в 2020 році, це, власне, були ті зміни, останні зміни, в яких участь, в яких брала Івано-Франківська обласна рада. Мова йде про 5 прикарпатських громад. Зокрема, село Берлог, яке входило до Рожнятівської ОТГ, тепер до Новицької, що в Калузькому районі. А до Івано-Франківська приєдналися 3 села – Драгомирчани з Лисецької ОТГ, Узан з Єзупільської та Братківці з Тисманецької. Саме ці села вже довший час якби виявили бажання доєднатися до міста Івано-Франківська. І вони якби не відповідали тим, по-перше, їхнім бажанням. Вони були ініціаторами цих змін, вони дали відповідні рішення. Івано-Франківська міська рада проголосувала на підтримку таких рішень, але для того, щоб процес об'єднання між ними відбувся, от потрібно саме було внести зміни до перспективного плану, інакше це об'єднання є неможливим. Нині поки що залишається невідомою доля 2 громад – Загвіздя та Угринева. Деякі мешканці останньої, оселі яких опинилися на межі міста та села, нині у розпачі. Побоюються, що вся міська інфраструктура, яка зовсім поруч, після відмежування Угринівської ОТГ стане недоступною. І вся ліва частина, що від неї йде, і до дороги, це відноситься до Угринівської землі. Будинок справа – це є земля міста Івано-Франківська. Так само і біля школи, і так далі. Маленькі такі. Клаптик землі, він відноситься до Угринівської ОТГ наразі. Мова йде про 6 багатоповерхівок, 5 на вулиці Тролейбусній і ще одна на сусідній Хіміків. Загалом більше 500 квартир. Виникло таке територіальне непорозуміння через те, що досі не встановлені чіткі межі між Франківськом і його околицями. Від цього чимало незручностей для людей, які опинилися між містом та селом. Я спіткнулася з такими труднощами, як, наприклад, от на даний момент воєнкомат. У мене дитина до призовного віку, прийшлося їздити в Тисманцю. Ми тиждень їздили в Тисманцю. Сказали таку довідку провести, сказали таку. Причому, що в нас призовний пункт, отут, можна сказати, під хатою. Не поталанило і родині Захара Голея. У чоловіка 2 дітей. Молодшу доньку у вересні віддають до школи. За законом про освіту, найближчий навчальний заклад – Угринівська. Хоча відразу біля дому є міська школа. Вона зараз знаходиться в садочку в місті, але вона не може продовжити навчання в тому садку школі, тому що вона наразі прописана в Угринові. Школа номер 24 знаходиться поза доменом, відстань до неї буквально метрів 100. І школа Угринів ліцеї знаходиться порядку, напевно, кілометр. У перспективному плані передбачили, що до Франківська мають приєднатися зо 2 десятки сіл. Серед них і ті, що межують із містом, як от Загвіздя та Угринів. Згідно старого перспективного плану, таке як Загвіздя, Підлісся, Угринів, ці населені пункти, що включені до складу Івано-Франківської об'єднаної територіальної громади. Загвіздянська та Угринівська, вони вже працюють кілька років, і на сьогоднішній день якби стоїть питання вирішення їхньої спроможності. Приєднання до такого великого центру, по-перше, посилює його ресурсами, а тим самим дає можливість поширити високий рівень послуг, які надаються в цьому центрі, на ті територіальні громади, які приєднуються. Відтепер вносити зміни до перспективного плану на обласному рівні може міжвідомча регіональна група. За її роботу відповідає облдержадміністрація. А кінцеве слово, чи бути Угринову та Загвіздю окремою ОТГ, чи все ж села приєднають до Франківська, має сказати уряд.